Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі у музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні відкривається виставка «Була висока трава», присвячена жертвам нацизму. Сьогодні детальніше про цю виставку, а також про день, Міжнародний день пам'яті жертв злочинів, геноциду, вшанування їхньої людської гідності і попередження цих злочинів будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нашому прес-центрі директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук, заслужений працівник освіти України Ігор Щупак та заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Ігор Враді. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, нам сьогодні за сьогоднішню дату, 9 грудня, за Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду. Цей день запроваджено рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, тому що саме 9 грудня 1948 року була прийнята конвенція про упередження злочинів геноциду. І автором концепції і автором цього документу був відомий польський правник єврейського походження Рафаель Лемкін. Дуже важливо, що він вивчав явище геноцидів на прикладах Голодомору і Голокосту. І саме тому його ім'я і його ідеї, вони є важливим для дослідників, для тих, хто зберігає історичну пам'ять. І, власне, в нашому музеї, в нашому інституті ТКУМА, коли ми говоримо про трагічні сторінки минулого, ми розуміємо і наполягаємо на тому, що треба розглядати ці трагедії в контексті і взаємозв'язку. Тобто, коли ми говоримо про Голокост, ми згадуємо Голодомор, ми згадуємо депортацію кримських татар, тобто це ті трагедії, які відбулися на українських теренах, ті геноциди, уроки яких ми маємо пам'ятати. І наше гасло і наш принцип, ми неодноразово про це говорили, чужого болю не буває. І ми дуже раді, що спільно з Генеральним консульством Федеративної Республіки Німеччина в Дніпрі і за сприяння фонду німецького, фонду, який це пам'ять, відповідальність і майбутнє, організована виставка, присвячена жертвам нацизму, і знов таки цього разу мова йде про жертв нацизму і єврейських, і ромських. І ця виставка представляє собою, ну я би сказав так, людський вимір трагедії, тому що це портрети людей, які пам'ятають про минуле, які згадують про трагічне минуле. Власне, і назва така «Була висока трава» – це зі спогадів однієї з жінок, яка вижила. Вона, звичайно, була тоді дитиною, і вона могла заховатися у траві. Для неї трава була висока, і їй вдалося врятуватися. І коли ми говоримо про геноциди, ми говоримо про знищення, ми говоримо про опір, і ми говоримо про рятування. Ця виставка підготовлена, на жаль, зараз немає з нами представників цієї німецької фундації і наших партнерів з Інституту історії України Національної академії наук України, які приїжджають тільки ввечері сьогодні, але завтра буде відкриття цієї виставки, і я би пропонував, щоб більш детально ще про цю виставку розповів один з організаторів її, доктор Ігор Враді. Будь ласка. Дякую. Хотів би сказати, що презентація цієї унікальної виставки в Дніпрі відбувається за сприяння спільного проєкту Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, меморіалу Яд Вашем, вивчення Голокосту в Україні для формування атмосфери толерантності. До речі, виставка буде в Дніпрі в нашому музеї експонуватися від завтрашнього дня і до початку лютого, а також вона буде відкрита ще і в низці міст нашого регіону. Я маю на увазі, наприклад, в п'ятницю буде відкриття подібної виставки в Кам'янському. Щодо цієї виставки, щодо її унікальності. Пан Ігор казав про академічну підтримку солідну, яку, наприклад, надавала головний академічний консультант доктор Тетяна Пастушенко. Разом з тим, ця виставка
Це надзвичайно талановиті і сильні портрети людей, літніх людей, які були свідками і безпосередніми учасниками тих страшних подій. Військовополонені, євреї, роми, примусові робітники, люди, які були народжені під час нацистської окупації і сповна відчули свою певну меншу вартісність, яку їм намагалися наділити в радянському суспільстві по завершенню війни. Це історії, які є достатньо лаконічними в цих матеріалах, але вони надзвичайно сильними. Ми тут говорили про саму назву виставки «Була висока трава». За неї опис переживань, пошуку порятунку, хвилювання за долю своїх рідних, батьків, і це лише трьома словами. Водночас хотів би підкреслити, ці 29 історій – це надзвичайно оптимістичні історії. Принаймні тому, що ці люди з повною відповідальністю говорять про те, що надзвичайно цінне в житті, пройшовши ці випробування – це дружба, це сім'я, це відданість, це надія, врешті-решт. Це історії конкретних людей, в тому числі тих людей, яких вже, на жаль, станом на 2020 рік з нами немає. Ну, наприклад, така видатна людина Ірина Максимів, праведниця народів світу, яка сама походить з Західної України, зі Львову, і людина, яка врятувала 16 євреїв під час, її сім'я під час окупації, її не стало в 2019 році. Натомість ми сподіваємося, що все завтра буде добре, і кілька людей, які є героями цієї виставки, вони будуть присутніми на церемонії відкриття, в тому числі ті люди, які, наприклад, були в'язнями табору смерті Треблінка, або людина, яка разом з матір'ю і своїми рідними перенесла цілу хвилю цих репресій. Тобто людина, яка встигла побути в радянському суспільстві в 37-38 роках донькою так званих ворогів народів, яка була ув'язнена на території Німеччини і була примусовою робітницею, і людина, яка знову пережила одне і те саме, тобто повернення до фільтраційних таборів після того, як завершилась Друга світова війна. Людмила Кочержина, яка, я дуже сподіваюся, завтра буде спосеред тих, хто відкриватиме і представлятиме цю виставку. Ця виставка – це портрети, це відеосвідчень, і це ось той унікальний, як на мене, посил збереження віри в краще, яке присутнє в цих людях, в цих портретах і в їхніх історіях. Я хотів додати до того, що дуже правильно сказав пан Єгор, що історія – це ж не просто набір фактів і дат. І дуже важливо залюднювати історію, показувати, що величезні процеси історичні, важливі події, вони мають розглядатися через долі конкретних людей. І пан Єгор вже наводив приклади цих людей. І взагалі, коли ми робимо якусь виставку, якусь презентацію, то, очевидно, у нас не стоїть завдання вивчити знов-таки певні там дати, факти. Люди йдуть з музею після певної виставки, після перегляду певної експозиції з емоціями, з відчуттями. І відчуття співпереживання з іншими людьми, розуміння, що чужого болю не буває, це дуже важлива річ. І ми такі речі часто робимо, окремі такі виставки, презентації художні. Інколи це картини. До речі, кілька років тому ми дуже цікаву виставку експонували знов-таки з німецькими партнерами. Це виставки робіт відомого італійського художника Луїджі Таска. Ми нещодавно проводили виставку портретів дітей кримських татар, Кремли, батьки яких заарештовані, ув'язнені російським окупаційним режимом. Ми хочемо показати, що люди
знаходяться в історичному процесі, і це не те, що було колись. Зараз триває війна на Сході, зараз триває окупація Криму, зараз у світі відбуваються конфлікти, є окуповані території, і мова йде про те, що маємо говорити і про трагедію знищення, і про опір, і про рятування. І ось дуже класно, що пан Ігор підкреслив, це оптимістична історія. Особливо це важливо для дітей, учнів, для студентів показувати чи Голодомор, чи Голокост, чи депортацію кримських татар, чи іншу трагедію, інший геноцид, не просто через знищення, а через те, що завдяки волі, зусиллям людей, взаємодопомозі між різними людьми можна досягти того, що людські життя будуть збережені, а це є найціннішим. Ми говоримо про те, що людське життя збережені, і це чудово, що дійсно от є представники, які і досі можуть завітати до музею на відкриття виставки і на власному досвіді розказати, як це було. А от якщо повертатися до історії, щоб от наші глядачі, можливо, освіжили у себе пам'яті якісь шкільні уроки з історії, або знову пригадали, от саме жертви, які жертви були від нацизму, яка це кількість людей, і єврейський народ, і кримські татари, і от які це мало наслідки для всіх, хто проживав на території як України, так і за її межами. Ну, ви знаєте, що після закінчення Другої світової війни, після розгрому нацистської Німеччини та її союзників, відбувся Нюрнберзький процес, де були засуджені нацистські злочинці за злочини проти людяності, проти людства. І очевидно, що жертвами нацизму були всі народи, які потерпали від нацистської окупації або окупації військ союзників нацистської Німеччини. Тим не менш, ми маємо говорити, що у всіх жертв були своє обличчя, жертви нацизму були в усіх країнах, але були ті мішені нацистського геноциду, які підлягали тотальному повному знищенню. Тобто, очевидно, що і українці, і росіяни, і білоруси, ми пам'ятаємо, кожен третій білорус загинув в часи Другої світової війни, були жертвами, але тотальному знищенню підлягали вороги Рейху, відповідно до нацистської расової ідеології, насамперед це євреї, які підлягали тотальному знищенню, і роми, як та спільнота, яка начебто є асоціальною за своєю природою, хоча знов-таки, вибачте за таке слово, технологія знищення і підходи до того ромів в Західній Європі і в Східній була різною. І ви знаєте, символом ось такого нацистського знищення може бути Бабин Яр. Я про це говорю, тому що наступного року будемо відзначати 80-ту річницю трагедії Бабиного Яру, де жертвами нацистської політики знищення були радянські військовополонені, українські патріоти, українські націоналісти, євреї, роми, душевно хворі. Тобто Бабин Яр є одночасно символом Голокосту, тотального винищення євреїв, і символом тої трагедії, яка відбувалася внаслідок злочинів нацистського режиму. І варто сказати, що Бабин Яр знаходиться в Києві, але Бабини Яри – переносному значенні, були практично в кожному місті і містечку України. Це місця масового знищення, розстрілу насамперед єврейського населення, але розстрілювалися також і роми, і душевно хворі, у тому числі і на території нашого міста і нашої області. Єгор добавить щось до цього. Так, якщо ми говоримо про наслідки, то, власне, наразі нам надзвичайно важко уявити, яким був світ до Другої світової війни. Ні, безумовно, ми маємо навіть хроніку, ми маємо спогади, проте ми, наприклад, наразі не маємо унікального світу тих населених пунктів, які входили до єврейських національних районів. Ми маємо мову їдиш, яка одна з мов єврейських, мова якої говорила більшість євреїв Східної Європи, яка наразі є мовою мертвою. Мертвою через те, що
просто вона на щодень не вживається як мова щоденного вжитку. Ну, її намагаються відродити, так, але так. Навряд можна сказати мертвою. Так, так. Тобто ми маємо ситуацію, коли вбивство 6 мільйонів євреїв в загалом, близько 1,5 мільйона євреїв України, сотень тисяч ромів, знищення і примусове переселення українців, які були військовополоненими, українців, які були примусовими робітниками, так званими остарбайтерами. Це історія переміщення величезної кількості людей, адже історія депортації кримських татар та інших етнічних груп, які мешкали в Криму, це також історія продовження тих трагедій, які були до Другої світової війни і які продовжилися в часі Другої світової війни. Хоча депортацію здійснювала вже радянська влада, радянський совєтський тоталітарний режим. Власне, так. І ося спроба, і ця виставка, спроба повернення цих історій, людей, які певною мірою забуті через історії конкретних постатей, вони, власне, оця виставка, вона цим і унікальна. Сказати, наприклад, той факт, ну от просто наведу один приклад, жінки, яка мешкає в Кам'янському, і яка дитиною була в'язнем табору смерті Аушвіц-Біркенау. І мала татуювання на руці, як і багато в'язнів з певного часу там просто перестали фіксувати, просто робили татуювання. То її життя після завершення, здавалося б, найгірше минуло. В її рідному селі її називають номерною. Тобто факт таврування і приниження багато людей несли протягом свого життя. І я згадував пані Людмилу Кочержину. Вона дала один такий вислів цікавий. Я дивився з нею інтерв'ю, коли вона говорить, що насправді людьми себе ми стали в повній мірі відчувати, коли зник Радянський Союз. Коли в мене зник страх про те, що мені не можна говорити про певні епізоди життя мої і моїх батьків. І історія, яку вона говорить, це ще історія тих, яким чином складалися і не складалися долі. Діти, які не своєї волі потрапили до полону, потрапили до концтабору, потрапили і стали примусовими робітниками, і ці діти, наприклад, після повернення на свою батьківщину не могли вступити до певного навчального закладу, були обмежені в певних правах, до них завжди ставилися з підозрою. І попри це, цим людям вдалося реалізувати себе, ну, очевидно, можливо, в інший спосіб, створити сім'ї. І найголовніше, це мене надзвичайно дивує, дивує в приємному розумінні цього слова, попри ті травми, які вони зазнавали, вони зберігають віру в людей. Тобто вони подолали цю травму, пережили, можливо, навчилися б жити з цією травмою. Але це знову ж таки історія. Це історія про те, що історія Другої світової війни, історія Голокосту, історія інших геноцидів, Голодомору, історія депортації Кремли, це історії, здавалося б, про події багато, кілька десятиліть, 8 десятиліть тому. Але це історія про людську природу, про жорстокість і про солідарність. Те, що є актуальним і зараз. І продовжуючи це, я хотів сказати, що одне з тих завдань, які ми намагаємось вирішити, це завдання побудови мостів між поколіннями, між генераціями. Тому ми дуже раді залучати до пошукової роботи учнів, студентів, не для того, щоб вони абстрактні якісь історичні моделі розглядали, щоб вони запитали у своїх старших рідних, у дідусів, бабусів, у односельців, у старших сусідів, що вони пам'ятають про часи війни, що вони пам'ятають про дехто є ще живий, про часи Голодомору, про ті трагічні сторінки історії, які були. І справа в тому, що ну, ось мої дідусі, бабусі, мої батьки довгий час просто боялися говорити про минуле, боялися говорити про війну. Моя тітка, яка померла місяць тому, на жаль, царство їй небесне, вона була, пережила Голодомор, а батько
батько її, мій дідусь, загинув під час Голодомору. Вона одна з небагатьох розповідала, що було, вона така смілива жінка була, а старші люди бояться це розповідати. І коли навіть до початку російсько-української війни, до 14-го року, проголошували тости і побажання за мир, старше покоління розуміє, що це таке. А ось наслідки тих страшних часів, часів Голодомору, Голокосту, залишаються, коли можете уявити собі, що моя мама, яка пережила Голокост, яка вижила під час Другої світової війни, то після війни вона тримала так званий евакуаційний чемоданчик, валізку таку в шафі, де були голки, нитки, документи, фотографії, якась невеличка сума грошей, яку можна було заощадити, речі першої необхідності. І вона мені казала: «Ігоре, якщо, хапай ту валізку і тікай». І я був там учнем, студентом, я ледь не сміявся. «Мама, ну що, що? Що може трапитись?» Вона: «Я тобі кажу, віддай комсомольські квитки». У мене був комсомольський квиток. «Віддай паспорт, нехай лежить тут, і якщо, хапаємо і біжимо». І уявіть собі, що вона розібрала цю валізку тільки в 95-му році, на 50-річчя перемоги над нацистською Німеччиною. Зараз вона живе не в Україні, але сказала мені, що якби була вона в Україні, з огляду на ті події, які відбуваються на Сході, у неї теж стояла б така валізка. Історія, на жаль, повторюється інколи, і тому ми маємо вивчати історію, її уроки і усвідомлювати не тільки через розум, але й через серце. Саме цьому сприяє та виставка, яка відкривається у нас завтра о 15-й годині, і буде вестися онлайн-трансляція через санітарне обмеження, карантинні. І ми сподіваємося, що люди, учні, студенти, вчителі, викладачі, мешканці нашого міста зможуть відвідати цю виставку, яка буде у нас кілька місяців експонуватися в музеї. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні дійсно протягом усього ефіру були мурахи по шкірі. Я сподіваюся, що наші глядачі обов'язково залучаться хоча б до онлайн трансляції виставки. 10 грудня о 15:00 у музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні відкривається виставка «Була висока трава». Сьогодні про неї говорили разом з директором Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, кандидат історичних наук, заслужений працівник освіти України Ігор Щупак та заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Ігор Врадій. Ще раз вам вдячна. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.